Дата запису 1 жовтня 2021 року. Місце запису – село Брусівка Лиманського району Донецької області. Хто записав? Коцюр Юлія Олексіївна, респондент. Представтеся, будь ласка, як вас звати? Брус Ганна Михайловна. Коли ви народилися? 4 февраля 26-го року. А де ви народилися? Курська область. Чернянський район, постсовєт, Большанський постсовєт, село Малий Хутор. А як звали ваших батьків? Михайло, а Пелагея мати. А якого року народження вони були? Ну, батько вмер, мати вмерла у 80-му году, 88 було. Ага. А батько вмер на 92-му году. А можете розказати про свою родину, чим вони займалися, ваші батьки? Ну чим? Землю обробляли. Землю обробляли. І ті, і другі. Мати була там з села за 15 кілометрів родилася. А батько тут це в цьому хуторі. Ну а тоді ж так, як і тепер, познайомилися там. Начали розкулачувати. І тут мати сюди переїхала, чоловіка її першого вбили, війна була. Вона переїхала до сестри. І тут очка це з батьком познайомилася, жила. І то вона вийшла заміж за його. Ну, вона старша на 6 років від батька була. Батько на 92-му умер, а мати на 88-му, ну, 88. Мати родилась в село Окуні, Курська область була, да. Окуні, це ж Окуні, Роєвка, тоді ще село там. А тоді Окуні, а там тоді вже старий оскол. Ага, а ви казали, що розкуркулювали там людей? А як же? Розкуркулювали, у колхоз, щоб уступали в колхоз, розкуркулювали. Діда, 9 душ дітей було в його, і їх двоє. Самі робили, наймичків не було. Дві коняки було, корова була, вівці були, ну просто, ну 9 душ дітей. Батько вже 13 років було, він почав уже скородив. Діто рав, а батько скородив. А в'язати вже за батьком сестра була Наташка. Ото в'язали. Бабушка храма була, вона не тут, вдома була. А вони робили, наймичків не було. А дом тільки хороший був. І ото залізом укритий, через це розкулачили. А тепер вон по дві машини, в машину того кулака все ж не влізе. Чи влізе з усім трубом. Отак, розкулачили. А тільки дідуся розкулачили, чи ще когось із родичів розкулачували? Батько тільки построїлися, і хату тільки обмазали, ще не поновляли. А нас уже четверо було. І то там построїли теж хату, там винбар дали, а батькові родичі дали теж винбар, то построїли хату. І ще не помазали. Ну, свиня хороша була. Корова, це брат материн дав хорошу корову, вона давала 35 літрів молока, а то ми жили з нею тільки. Ага. А тоді мати так уступила, ну записалася в колхоз. А батько, що він, я не знаю, що він медлів чи що. І прийшли і забрали. Коня забрали, свиню, 20 поросят я. Дивилася, стояла на скамейці і дивилася в вікно, як поросят, 20 штук поросят кидали, така велика кашолка, а свиня на всю повозку лежала, то віз називався, віз. Ага. І забрали коня того і все, і лати, одна хата була покрита залізом, а друга соломою, а воно ж холодно вже було. Та так, забрали залізо, там і лати забрали, все, як кулацький син. Як кулацький син.
Я то його забрали. Я то він 5 місяців, то, ну, я, тоді відпустили там один. Воно з родичів, діда, сестра за не була, а він кореспондент, чи що, ну, то як кажуть, що передає там, чи що там, так ото він поміг. Ото його відпустили. А тоді він вже в колхоз вступив. Я то робили в колхозі. Ну, ми то коровою жили, а то люди вмирали. Люди вмирали, у кого коров не було. Ну, мама і допомагала. За 9 кілометрів, мати, на коромиці носила молоко. А кушані ж тоді були по 3, по 3,5 літри на коромиці, 9 кілометрів. І вона купа то, мукички на стакан продавали. Є ж робили ж по заводах, то що, ну, може ж крали, може получали там, чи що, ну, продавали на ринку. А вона купа то пшона і того. А шпори, що й на захват. Коров пасти, а шкариш, шпариш. Їли ліпьошки і шпаришу. І то мати насуше, а тоді стакан по стакану просіє, а тоді трошки мукички, щоб держалося. Трошки мукички. А то молочня варила, казали рябчик. Трошки затірку, ви знаєте затірка. А трошки пшанця, рябчик каже. І ото сиру нам, ото на той, то ми так і жили. А які уступили в колхоз, а бідні ж, так тим тих відбирали, а тим помагали. Відбирали у багатших і помагали тим, хто вступив у колхоз? Так. Да. А як помагали? Ну, давали там стільки харчів, там чи що там, як помагали. Щоб не вмерли з голоду, щоб пробили в колхозі. А які були ці харчі в колхозі? А? Які це були харчі? Ну, я, ну, це вже я пам'ятаю, це вже більше була. Там котел варили на полі. Котел варили там, і то в миски насипали. І ми там ото, то і туди, то і нам там трошки давали. Ото таке. Ото така, така. Ну, якщо відбирали там, наприклад, хліб відбирали, чи що там таке, чи муку, чи що там. Ну, потрошки давали тим, помагали, щоб не померли. І в кого коров не було. А що коров не було, я не знаю. А в нас корова хороша була, то мама... У вас корову не забрали? Ні, корову не... Уступили ж у колхоз. Ну, свиней же в колхоз забрали? У колхоз забрали. І нічого не дали. І коня забрали, і повозку, і забрали все. Нічого не дали, і копійки, і лати, і желізо забрали. А діда на 10 год відправили на восток десь. 10 год сидів. А за що йому дали 10 год? Розкулачили. Як куркуля його відправили? Так, як куркуля. А дітей у нас вони жили, і тоді це де мати жила. І тут розкулачили материну сестру, і ці в нас. А вони ж ходять, та то і материне барахло забирають, і це ж, каже, моє, я ж, каже, це кулацьке. Кулаки і там же. 5 дітей було робочих, не держали, нікого не держали. А ну, хата хороша, ну, робили ж, трудилися. Як і тепер, хто трудиться, той живе. А хто не хоче робити, той же дійсно живе. І пенсію таку заробив. Я в колхозі жила, ну я, звісно, пенсію малу получаю. Колхоз. А коли розкулкули діда, то їх із хати всіх вигнали? Вигнали, хату забрали, він бар у колхозі поставили. А вони у нас жили, то тінялися по тих. Де в нас ніколи, то материна сестра, там 7 чоловік. А діда погнали, а материна сестри, чоловік на Донбас утекли. На Донбас утекли. Тут у шахту поступили, робили, на Донецьку. А тоді вже через 3 роки і їх забрали туди. А дід 10 років відсидів. І повернувся? Повернувся, але він недовго жив. Вже, я вже його знаю. Тоді я ще не знала, я ж мала була. Ну, і ото так. І хату забрали, все розкулачили. А тоді оце батько, тоді сестра,
тоді брат Гришка, я то як розкулачила, а він йому 17 років було, як поступив у конюшню, поки війна почалась у конюшні. Я то він там хатку построїв поганеньку, з бабою жив. А так усі порозходилися. Повиходили заміж, то ну, в колхозі що робили. А в колхозі ви казали, там їсти давали, а гроші платили? І копійки не давали. Було оце, якщо трудодень заробити, щоб стільки там зробила, назначили, тоді трудодень запишуть. А то трудодня не писали. Отак. День одробив і не запишуть? І не запишуть. Якщо не випалиш, ну на трудодень, на цей один трудодень. А на трудодень кукульку давали. Де ж одвійки, то од віялки йшло. То чечевицю, то віку, а віка – це свиняча їда. Отак давали. Урожаї, які були, страшні урожаї були. Це ж я вже знаю. А де вони дівали? Де вони що дівали? В 32-му, в 33-му були урожаї? Були урожаї. Хороші, у нас там урожаї, не поливалось нічого. От тільки від божого дождя. А урожаї були. Ну, у нас там більше жито сіяли, жито. Житний хліб був. Пшениця там мало сіяли. А так усе, і просо, і гречку, і усе сіяли. І то коров не було в колхозі, а свині були. Вівці і коні. Коні 80 голов було. Коні було в колхозі. А коли, оце ви казали, ходили по хатах і розкуркулювали, до вас теж приходили? Приходили, стільки раз я знаю. У нас був, це він четвертий брат, 31-го года. А мати, батько підйовку називається, ну костюм. Він же раніше був, що стяни считалися, так праздничні в церкву ходили. І вона під голови поклала вовки. Уже нема нікого, я одна сталася з родні. І вона підклала під подушку колиска така, тож гайдалася на вірьовках. Угу. Отака колиска. Колиска? Колиска, да, колиска. А вони ходять і скрізь шукають. Мати вже позаховувала, де корова, у ясла позакопувала, де що є своє. А те ж у кулаків усе забрали. От матерну сестру як розкулачували, п'ятеро дітей, а вона платки хороші були, що вони багатенько жили, теж що робили, землі багато ж було. А в кого землі менше було, ті бідніше жили. Ага. Так вони і платки познімали з дітей. І платки познімали з дітей, холодно в декабрі місяці було. І платки познімали з дітей. І вони то прийшли до нас, а що ж? А мати своє ж ховала, бо заберуть же. А брат прийшов, каже, Поліна, уступай у колхоз, бо все заберуть. Усе заберуть. І вона то вступила в колхоз, а то її батька випустили, ну він каже, що? Він каже, це временно буде. А то не вступав, а то що його забрали все. А то їй і він уступив, куди ж діватися? Нікуди діватися. А в колхозі що? Косарка була та коси. Голі і босі ходили. Не було ні матерії, не було нічого. Жінки в'язали. Надо нав'язати 12 кіл. 712 снопів надо в'язати, щоб трудодень записали. 712 снопів. Надо дов'язати. А вони ж коли в'язати? А ми ж, яка я була? Ну вже, як війна почалась, мені 17 років було, як війна почалася. Ага. А от 32-му, 33-му, коли ви казали, забирали все, у вас одежу і там рушники теж забирали? Забирали. Вони ж, каже, це кулацьке, матері не забирали. А вони ж у нас жили, яких розкулачили. Забирали. І рушники, і чуть машинку, швейна машинка в матері була. Так вона закидала тряпками такими нашими. А то і машинку забрали. Отак.
А ті розкулачували, які сучечки такі звали їх, сучечки. Не робили нічого. А хто це був? Та такі. Такі, як і зараз. Комуністи. Комуністи? А це місцеві були чи приїжджі? Місцеві. Місцеві. І що там, із труда був. Один розкулачив, а другий з Кліпака. Кліпак – це Кліпацький був. У нас село було, оце Юр'ївка називалося. Тоді мали кура. Це Юр'ївка називалося. А через Єр участок називався. Там два ряда хатів. А в нас один ряд був. Хатів 24, 26. Це вулиця, куток? Ага, вулиця. А через Єрок – участок. А колхоз один. Ворошилов називався. А в Красної армії – Красна армія. А то труд. Веселий труд. Там третє село, там церква була. То. І все, це три села. Оце так було. А Кріпак, він Кріпацький був, так і Кріпак. Куди в Кріпак пішли? Кріпацький. Усе. А одежу люди міняли на продукти харчування? Ходили, міняли. За 80 кілометрів на санчатах мати їздила, платки возила. Сумі юбки, що то такі великі юбки були, то ж вона поховала. Яму вирила, так вона пів скрині. У неї дві скрині барахла було, як заміж вийшла. А тоді, так вона... Вже ходили, там якось лучше було, Волоцево називалося там, воно далеко. А вони на санчатах отак грузли по снігу, і то давали ні за що, а що треба, а як треба. А копійки не давали, нічого не платили, 20 копійок не платили, це ще я вже знаю. А що робили з тією одежею, що забирали? У магазин продавали тоді. У магазин здавали. Магазин таки оприділи і продавали. Оту одежу продавали. Ото платки, які по той, все одежу. Оцю одежу розкуркулених продавали? Продавали. Продавали. Магазин зробили такий там і продавали цю одежу. Я теж підуть у магазин, каже, наші платки лежать. А мати каже, мої там два рушника я бачу. А то вона заховала, то де корова, бо корову ще не забрали. Якби ви корову забрали, то ми б померли. Ото вмирали. Один коров пас, а вже ж людям хочівся, батько вмер уже. А мати така слаба була, а він хороший парень такий був. І коров пас, хочівся по хатках. А люди вже нічого їсти вже давати. Як він умер, і мати була, Кулина звати його була. Кули, а вона сиділа на печі, хатка поганенька така була. Така, дайте мені хоч ліпьошечку, дайте мені хоч ліпьошечку. А ми пішли туди, а то приходимо та кажемо, мам, дайте, Кулина просить ліпьошечку. Вона каже, діти мої, я дам і три ліпьошки, а то вона ліпила ж нам. А ми їли. Вона дала чотири ліпьошки. Ми понесли її. А вона сидить, а так зогнулася і каже. І ми не бачили, коли вона їх поковтала. Оце як зараз бачу в мене на глазах. А мама каже, діти, вона завтра все одно вмре. Вона ж тепер голодна, вона це поїсть там чи що там таке. Мені не жалко. Ну, каже, молока я віддала, каже, я б молока півлітру налила, подавала. Вона давала бідним теж, як є лишнє. А то ж нам сир робила, та сир на масці, і каже, діти, їжте. Хліба ж нема, хліба не було. А тільки оці ліпьошки із чого? Воно ж лікарственне теж. А із чого ліпьошки? Шпориш, жали. На листах у печі топили, пліток вже не було, а печі були. Усушили на листах, а тоді в стакані товкли, сіяли.
А тоді це мати там мукички жменьку, щоб держалося, щоб ліпилося, щоб вже ліпилась ліпьошка. І то вона так пекла. А корова ж була масло, було це трошки масла ввілє, щоб вкусніші були. Ото ми це їли, це хліб був, а хліба не було. А тоді вже на це літо дали там, я не знаю по стільки, дали там зерно. Ну каже, хіба це зерно, це що двійки. Віялку знаєте? Знаємо. От, крутять віялку, а те, що йде от подход, оте дали. А те куди? А один, його розкулачили, а він тутечка там був, Керрій називався, Керрій, хвамилів. Сидять біля винбара, а хлопці кажуть, сказали, щенянки приїхали, це каже, собрання, каже, хто вперед убере, тому ну, дадуть перше зерно. Убрали, а косілка, усі мужики латані, рубашки і то, нігде було купити, не було ні матерії, нічого. Раз у місяць як привезуть там 10 метрів, так по головах лізуть таке, як марля таке. Отаке було. Ну, а матері там ото знайомий був, кум він, так матері 3 метри через голову кинув. Так вона собі юбку пошила, мені, каже, плаче. А вона ж нам шила. Полотно в неї було, а вона розшиє отут тим, ну, звівці ото тим, і кармани пришиє, і там розвіє. Це наше було той. А матерії не було ніде купити було. Хоч би і гроші були. А скажіть, оце в 32-му, коли зерно забирали, то вас теж шукали зерно? Знайшли щось? Зерна не було в нас. Зерна не було в нас. Я не знаю, то, як свиню забирали, коня, це свини забирали, оце лати забирали, все. А зерно я не знаю. Чи було? Навірно ж було. Ну, хліб ми їли, я знаю. А може батьки заховали десь? Ну, може, заховали. Я цього вже не скажу, не хочу брехати. Ну, ви не знали, як діти де це? А це, є ж були такі хамли, все додивлялися. Оце ж материну сестру розкулачили, а в їх картошки багато було, хороша картошка. А вони привезли до нас і за сараєм викопали яму. А ці колівця не робили ні в колхозі, ніде сусіда. І бачили, і передали. Так вони прийшли, викопали ту картошку, заявили. Каже, це кулацька картошка. Всю картошку забрали. Ага. А тоді її це брат у постсовєті був. Голодрабці. Нічого не робили, нічого не в колхозі, нічого не робили. Крали та ворували тільки. Та й все та судили їх. Отак. Були такі. Ага. Та каже, Полько, ти до мене принеси. А мати, у неї ж полотна було багато, каже, сундук цей. І каже, 5 шматків. Знаєте шматки? Полотно, шматки, як оце матерія скручена. І то полотно таке. А хороше ж таке, льонне. І вона 5 шматків її віднесла. А вона не дала нічого. Каже, це кулацьке. Понятно? Отак. Отаке було. А то умер, це воронка, ховали. І там на вчаску на тому ховали. У садках ховали. Без гроба, без нічого. І це воронку цього... Ну, він з кирпака був, а починяли хати, крили хати соломою. А тоді люди, що заплатить нічим, і вони померли. Так ми бігали, а вони такі здорові були мужики. І Митро називався, у його 6 дітей було. І вони померли. Так я знаю, ми йшли рядом, а вони на рядугу їх поклали, викопали яму неглибоку. Викинули, рядюги прикрили, закопали. А ми це все бачили. Ну, діти остались живі.
бо мати вступила в колхоз, їм допомогу давали. Ну, корова в їх була. Бачиш, а він умер. А діти шестеро живі залишились, не хочу брехати. Бачиш? А на вчаску там багато померло. Ну, я з фамілії вже забула яких. Я знала, ну, у садках ховали. Усіх у садках ховали? У садках. Сади хороші були. Яблуні, груші чи що там, там не садили нічого, так садок. Ето, як ото туди підеш, так я боялася було ходити, хрестик вже стоїть там, і там, і там хрестик стоїть. Каже, це що вмирали, каже, це сховали їх. На грибки не носили, нікому ходити, носить було. А на кладовищі нікого не ховали? Ховали, що ховали, хто ближче, ховали на кладовищі. А не було підвода, яка б збирала померлих? Ні, такого не було. Я вам розкажу. Це я чула сама, лісно, у своїми очами, поки я умру, не забуду. У Полтаві одна розказувала, там сестра її жила, а вона тутечка. Ну, її чоловік робив на заводі, там у Чернянському районі, в Чернянки. І там у їх хліб був усе. А вона прислала та каже, сестра, помираємо, двоє дітей і він, помираємо. Каже, забрали все, нема ніде нічого їсти, німо, забираємо, умираємо. А вона почала сухарі сушить, картошку сушить почала, сиру, що ж ти повезеш, а сиру. Поки насушила, поки все поїхала, це вона лічно розказала, мама шила на машинку. А вона приїхала, розказала, плакала. Як приїхала туди в Полтаву, в село. Іде, нема нікого, каже, нікого, зроду не забуду, поки й умру. Каже, не видно нікого, пусті хати. У виходю, каже, нема нікого, нічого. Він лежить на чоловік, ну вже сестрин чоловік, лежить на печі. Каже, а що ж таке, злазай, каже, такий, каже, кожа одна на йому. І каже, а сестра де? Каже, та я її з'їв. Як з'їв? Каже, мене, каже, мороз потрав, по тілу пішов. А діти де? Ми дітей поїли. Каже, спочатку вмерла та, а тоді там ми поїли. І жінку, каже, я з'їв. А тут іще, каже, один у виходе. Та каже, дивись, каже, свіже м'ясо. Свіже м'ясо прийшло. Чужий війшов. Каже, такий високий, каже, шашей. А я, каже, злякалася. Ну, вона сестру собрала, корова була, і сальця взяла, і все викладає. Нате, їжте, ось, каже, їжте, я кладу і кладу. А каже, а у вас дрова є? Каже, є, що там на дрова лежать. А я, каже, їм розкладаю, вони, каже, їсти стали. І хліб, сухарі сі дала, не хліб, та ну, взяла там дві буханки хліба, і сухарі взяла, картошка сушена там. Ну, всього, скільки могла донести на собі. Ага. А сама, каже, тоді вийшла, каже, так як дьорнула, каже, тікать. А там, каже, сіляжина. І така лоза така красна, каже. А тут, каже, з другого села йдуть ще двоє. А я, каже, уся впутіла, бігла, каже, страшне, каже, не знаю, як я добігла. І не глянулась, каже, ні разу. Каже, а як ви не боялися сюди, каже, йти? Тут, каже, один одного поїли вже давно. А ви, каже, де були? А ми, каже, в родичів були, вони поступили в колхоз. І, каже, їм дали помощ. Хто вступив в колхоз, каже, давали помощ. І ми, каже, привезли їм. Та койка, які хати, які поступили в колхоз, каже, так, хто живе, це ми, каже, їм відвезли. А ви, каже, не боялися, тільки самі себе поїли всі. І я то, каже, нічого не сказала. Я стільки мені було, 8-й год, чи 9-й вже на 2-й год, це вже. Ага. І то я зроду не забуду, як вона розказувала. То такий голод був, ну, нас такого не було. Умирали, ну, такого не було. А яке це було село на Полтавщині? Не знаю, не хочу брехати. Не хочу брехати. Що я знаю, те я вам кажу. Вона то казала. Ну, я забула.
Воно щось в голові тут не втопляється. А тут я знаю по тому. От мали Большой хутор. На Большой хутор і Большенський сельсовет був. І там друге, там Раєвка, тоді Бородіно, це все там знаю. Туди, до Воронежа, туди на сторону Воронежа. Оно ж діти рідненькі, воно ж Україна була. Половину Курської, половину Воронежської. Оце Україна була до 37-го года. І жили. Було то, це ж батько розказав, я ж то не знаю. Ну я знаю, як перемінили, до 37-го года Україна була, числилася. А тоді вже стали, перемінили. Перемінили це, стало в Росії все. Забрали цю територію? Так, да, забрали. Забрали цю територію. А тоді у 52-му году стала Білгородська область. Тоді Чернацький район, Большанський постсовєт і село Малий Хутор. Не Юр'ївка, а Малий Хутор. А Большанський постсовєт. Оце був так. Оце так. А там у Полтаві, це вона теж розказувала. Каже, так, я зроду не забуду, каже. Поїли, каже, всі. Там, каже, поїли один одного всі. Отак. А в нас такого не було. Бачиш, батько вмер, а тоді той пастух пас, і мати вмерла. А не їли. А у вашій сім'ї хтось помер? Ні, з нашої сім'ї ніхто не вмер. І дідові ніхто не вмер. А, ні, дві, ну то не від голоду, ну ще не розкладчили, двоє вмерло, там двоє дівчаток. А ми то жили, і мати допомагала цим, і цих із родні. Померли, тільки вже пожиліше. Свекор і свекруха вмерли, матерної сестри. А чи змогли батьки десь зерно заховати тоді в 32-му, в 33-му? Ну, я, а то я знаю, що у яслих, у корові той. І в нас був грамофон, ото такий грав грамофон. І хтось сказав, що у їх грамофон є там, чи що там таке. Так вони шукали. І туди заглядали, в коромати думала, що вона на сіно там. І накидала там усього, і землею прикидала, щоб хоч це не забрали. Отак глибини усе закрила, дещо своє. І юбки там, і платки, тоді то возила, ну міняла на хліб. А є село там, як, у Волотові, забула як село, тоді Новий Мір, тоді Маслівка, тоді Приліпне. То це вона вже в Росію ходила міняти? Ні, ну так, да, воно російське було, так. Да. Російське, Волотово, це туди на восток. Так, да, і там не було Голодомору? Там не було. Там оце ж міняли. На санча там їздили, отак по снігу. Не було там голоду. А я ж не знаю, як там, ну міняли, їздили, тут не було голоду. І тому у Новомір'ї не було, міняли. І все, це тоді в Росії, не на Україні вже. А що було з дітьми-сиротами? Батьки помирали, що було з дітьми? А отутечка, отут я знаю, у нас не здавали. У нас, як батьки вмирали, то родичі забирали. Родичі ще, які живі, забирали. А тутечка, вже мені кажуть, це я ж тут не жила. Так і здавали. Я, там, чи дєтдом був, чи що там, у Слов'янську, знаєте Слов'янську? Да. У Слов'янську відвозили. Оце Нюрину, Нюрина мати, двох відвезла, Нюру оставила. А чоловік умер. А двох відвезла. І тоді ще тут одна баба, тут суботика була. Вона трьох відвезла. Ну, тоді не оформляли, що там фамілія, там, якого города. Відьки, що таке, не оформляли цього. Та баба Суботика одну взяла, чужу, не свояка, не свояка. Ну, було, а двох так і не, десь відвезли, перевезли десь. А для чого вони відвозили в дитячі будинки? Нічим кормити було.
Голодовка ж була. А оці активісти, які забирали в людей продукти і одяг, вони могли його собі забирати? Забирали. Забирали. Бачили, що жінки юбки носили і платки носили, чи купували, чи так забирали, я не скажу. Ну, це, що магазин забирали. Оце. А люди ж бачили, каже, он платки, каже, наші, юбки наші, каже. Отак. А дідові вашому хату не повернули, коли він вже вернувся? Хто ж то повернув? Ото він бар построїли з його, із хати. Він бар у колхозі построїли. А дядько Гришка вже конюхом робив, йому там один старший конюх Андрій помог йому. Там хоч і таки із колхоза трошки виписали. Постраю двохкомнатку хатку. А то він там жив із бабою вдвох. Уже вдвох жили. А то всі. І ні, брат ще не женатий був із 24 года. Із 24 года він. А Гришка цей, ну було 17 років йому, як я не забула. Ну їх 9 душ було. Ото таке. І а то вони. І то вони жили. Ну, ніхто не вмер. Ніхто не вмер. Мати, ще я то вам так і скажу. Мати піде міняти, а баба в нас жила. А корова хороша була. Ну, вона ж доє, а її ж ті дочки прийдуть, а їм молоко дає. А нам пополам з водою з бари. Баба ще така була, батько мати. А ми, вона звара собі, а ми її поїмо. Чавунчики такі, тут, рогачі ж були, це кочерга була. Та лопатка, що хліб сажали. Ага. А ми теж добріше. І ми поїмо, а дядько ж прийде та обідечка. Ну що ти, поїли? Поїли все, а своє стоїть. Наше ж хуже, а те добріше. Ото таке, таке було. А чи можна було колоски в полі збирати тоді? Колоски не давали збирати. Сумки відбирали. Поки свій об'їздчик був, то ще можна було. І це тут буряки, а тут канави ж рили, де буряки були. І ми, мати, і стрепок помиє сумку, пошиє сумку через плече. А ми ж уже вбрано, нема. Не копні, ви копні знаєте? Це ж копна. Я, мати, батько косе, а мати в'яже. А що вона заробила трудодень? А я копні кладу. А брат з 28-го, а сестра з 27-го году. А вони носять знову, а мати невеличке в'яже, щоб ми підняли. А я копні кладу. А клопна – це 4 хреща по 15 хлопів. 4 хреща копна називається. А тоді це копни звозять у стіг кладуть. Клали, такі старики ще возможні були. Мужики вже повбивали, це ж після війни вже. Мужиків повбивали, так вони ото складали ці снопи. А тоді каже, хто вперед помолоте, тому авансом дамо. І всі, і я участвувала там, віяла удвох. Сама не покручу віялку, а удвох. Та вітіля крутили віялку. А старші носили туди, зерна хороше носили туди. І це на тачки. Тачки зробили такі, воєнні називалися. Воєнні коні стояли, не коні, не їздили на їх. А в тачки, ці тачки. І накладали ще мішки. А дороги не було. Пісок такий. Там оце, у нас тут був вже чорнозьом, а туди до Чернянки, там пісок. І це коні, колеса загрузають до половини. Коні страшні, як додує, вони кажуть, то туди, не хочуть, я вже знаю, що там не можна. Ну, все стають, все возили. Ото визили. А після збору урожаю?
врожаю можна було колоски пособирати? Та їх уже не було. Пустили вівців. Вони зразу пособирали. А то сумки знімали. Поки свій був, то можна, каже, ховайтеся, каже, бо а щир'янки сюди. Були ж такі, що каже, собирають колоски там і все. А ми тоді, хто куди? Хто в канаву, хто будь-яки, звісно, свекла така була і канави такі у канаві. Так один ліг у канаву, він замісив, так чуть кінь не задавив його, знався за ним. І сумки відбиралися з колосками. Так ми тоді сумки, ми таке стільки сумок. Так ми тоді оце пучок наберемо та зав'яжемо так, та прив'яжемо. А одне ж платічко було. Що там, а що я тут не то? Ага, прив'яжемо поворозкою. Ага, друге у другу, у той, поки можна, ще заткнемо туди. Пока, а як об'їжджу, тоді вже тікаємо, воно ж не без сумок, він вже бачить, що без сумок. І тікаємо. І то на городку, на який попало городок, аби ближче. Аби втекти, щоб у картошку тупали, то що там таке. Отаке. А як тільки це звезуть, і звезуть копни, оце починають, молотілку привезуть і молотять. А тоді у другий колхоз. А тоді в третій колхоз. Одна молотілка на 6 колхозів була. А якщо це із цими колосками ловили, то що було? Колоски ці мати сушила, а тоді минала. А тоді були такі ногами, ті ступки були, знаєте? Ви не знаєте? Знаємо. Знаєте? Да. Такі ногами. І топтали, і крупу робили. А чи судили людей за те, що вони оце крали колоски, якщо когось спіймали? Ні, не судили. Ну, діти були, взрослі вже не було. Дорослі не ходили? Дорослі ні. Ти що? Дорослі було. Возьме свекли і буряк у карман. За буряки судили. Карман насіння возьме, молотять на соняшники. Карман насіння судили. У Валуйки, знаєте Валуйки? Отуди, то в Нове Школа, тоді в Валуйки. А тоді придумали судити на місці. Посудять на місці, щоб робив задурно в колхозі. Судили так, щоб задурно робив. Скандали такі були. І так, ночі, полуночі, яка хужа робота, то стукають їх, ну іди там роби. Іди там роби. Отак робили, так судили, придумали. То в Валуйки там, а то тут на місці судили. Отак робили. А чи чули ви про чорну дошку? Чорна? Ні, за це не чула. Що це чорна дошка? А чи можна було з села кудись виїхати? Нельзя було. Не давали паспорта. Не давали. Ми вже взрослі були. Уже ще ж після війни. Не випускали з колхоза. А в 32-му, в 33-му можна було отримати паспорт і виїхати? Я за це не знаю. Ніхто не виїжджав. А ті утекли, ото ж я ж казала, що материної сестри чоловік утік на Донбас сюди. На шахті робили. А як вони втекли, чим вони поїхали, я ж до мене це не доходило. Отак, до мене не ходило. А що чорна дошка, я це не можу сказати, не буду брехати. А чули ви про торгсін? Про що? Торгсін. Золото можна було на продукти харчування в місті обміняти? А в кого золото? Я не знаю, то є. Я не бачила, не чула, щоб золото було. Хрестики, наприклад, сережки не міняли на продукти? Не знаю. Це я не бачила. Ми носили хрестики, поки в школу не ходили. А як у школу, то запретили носити хрестики. То мати їх поховала в скриню. То мати поховала їх у скриню. І в Голодомор їх не поміняли? Ні, не поміняла. Вони були золоті чи обичні? Не знаю. Ну, блищали.
жовтенькі були. А не знаю, чи золото, чи ні, чи що, що там було. Воно ще не жовта і блищить. А як ви думаєте, чому був голодомор? Ну, чого був голодомор? І врожаї були, а вони забирали, щоб колхоз не йшли. Колектив взяв, що троїли. І щоб робили задурно. Задурно і робили. Я ж тобі кажу, що 12 снопів треба взяти, щоб труженець записали. 712 снопів. Це 12 кіп треба жінці в'язати. 12 кіп по 60 снопів. От читайте. 10 це по 60 і ще. Ото ж, бачиш, тоді труженець запишуть. Ото ж я клала копни, а брат і сестра, а босі, нічого. Я теж мати тряпками попкутаю, воно що це під косточки, а косою косять низько, косою низько косять. А це косточка, що кров, нічому бувати це було, і купити ніде, хоч би копійка була. Ніде було купити, нічого не було в магазинах. Не було нічого в магазинах. Як ви думаєте, хто винен в тому, що був голодомор? Правительство, хто? А хто тоді був у правительства? Ну, Сталін був. Сталін був. А там і Берія був, він же теж шкоду робив людям. І Сталін же так. А як ви думаєте, можна було уникнути голодомору, щоб люди не помирали від голоду? А чого вони, як забрали? Урожай був, люди повбирали і все, вони позабирали. Чого ж не можна уникнути? Звісно, можна, а як позабирали? Як у нас же шукали, а як там, де люди померли, так розказували, які так утекли якось там у це село, де вже залишилися живі. І там їх зберігали. Так вони тепер розказують, я чую. Так кажуть, що закопали в землю, так ходили, ширяли. І чавунчики, де зварено, де що, усе ширяли. І корови, свиней все забирали. Нічого, щоб не ставалося. Каже, скрізь забирали все. Чого ж нельзя уникнути? Уникнути можна, вже врожай був, забирали все. Спеціально це робили, щоб пішли в колхоз задурно робили, а люди не хотіли йти. І от і розкулачували, і це голодомор зробили. А як ви думаєте, дітям потрібно розповідати про голодомор? А як же? А я своїм кажу. А він каже, а вони кажуть, то давно було. То давно було. Як другий раз, то м'яса нема, чи що там таке, кажу, а ви, кажу, Літьошо, кажу, не чули, кажу, не бачите. Каже, а то лікарство не каже, то лікарство, ну, кажу, ну, їли, кажу, поїли, поїхали лікарство, кажу. А ви, кажу, ще жирні. Хліб, кажу, тепер, кажу, погана життя. Кажу, хліб, кажу, бери би хліб. Іди до нас сюди. А тоді ми у колхозі нічого не давали, а ми соберемося у Чернянку, там конем привезуть вудку і такий хоч коники ліпи. Привезуть у магазин, а ми прийдемо 13-9 кілометрів, 3 часа йдемо, щоб у нас взяти, а по кілу давали тільки, по кілу давали. І прийдемо, нема нікого, двоє-троє. Ми займемо у одному магазині, в другому. А вони один займе, два займе, а тоді своїх же, так як у селі, так і в Чернянці. Там яка Чернянка, район там був тоді. Один завод масляний був, більш нічого. Тоді вже і кирпичний построїли, і сахарний построїли. Тоді вже більше людей, і більше продуктів було. Ага. А ми тоді, якби тепер очі повибивали. А тоді ми забиті були. Ага. І от у нас все становляться, що ми назад і назад і назад, вже хліба нема. А брат лізе туди без очереди, а продавець каже, що
Вони ж були тут. Я ж прийшов, вони ж каже, були тут. Куди ж ви пихаєте? Не пихайте хлопця. А він у піску оце плаче, грязний, оце грязний скрізь. Так він одрізаний кілограм. Каже, одоїть отсюди. Вони кажуть, тут були діти. А вони кажуть, там вам у колхозі дають. Ідіть у колхозі там одразу. Я би давала, ми б сюди не прийшли. А в якому це році було? У якому році? Угу. Ну, вже брат був. Я ходила. Я з 9 год пішла, бо перші 2 роки не було. Так я з 9 год. Ну, він у перший клас ходив. І з 7 год. От із 28 года. У якому году, считайте. У перший клас пішов? У перший клас пішов. Це вже 35-й, мабуть, був? Навірно. А вже у нас п'ятий був. П'ятий був, це вже із 37-го года. Угу. Ні, з 36-го, на 10 років мене менший. Самий менший був Олексій. Угу. Самий менший. А він тоді возьме ото цей кілограм і не, сам не їсть, і нам не дає. Прийде, що я взяв. Що я ж взяв, принесеш додому. Отак було. Отак. А він каже, одоїдь, каже, вони були тут. Я каже, прийшов, вони вже каже, тут були. Каже, безсовісні, ви каже, дітей відганяєте. А вони кажуть, там у колхозі. Одна казала, я би нам давали в колхозі, ми б сюди не прийшли з вами скандалити. І тут у очереді стоять. Отак. А будкою привезуть, тільки там привезуть. А скажіть, будь ласка, дітям і онукам треба для чого розказувати про Голодомор? Щоб жили мирно, щоб жили злагодно. Один одного любили, один одному допомагали. І все. Ну, звісно, тим правітцям не підкажеш. Не підкажеш, що треба так і так. Вони по-своєму роблять. А те, щоб вони знали, щоб вони сокровенно жили, скромно жили, не переводили, як попало. А щоб скромно жили, умирено. Для чого ж треба? Треба, кажуть, каже, на все. І надовше терпіти треба. А скажіть, будь ласка, чи був якийсь спротив? Ви розказували, що відбирали худобу, забирали речі, розкуркулювали. Чи люди якось повставали? Як? Що вони? Що вмерли, то встали? Чи як? Я не ні. Чи вони сопротивлялися? А хто ти будеш сопротивлятися? От приїхали до нас. Самі запрягли. І свиню вивели, стільки їх не знаю, стільки їх там на всю повозку свиня була, 20 штук поросят було. А хто сопротивлявся? Батька вже не було забрали, а мати буде сопротивлятися. Як сопротивлятися? А всі разом об'єднатися, піти забрати свою худобу, такого не було? Не було. Куди там? Куди там? Мати така, що вона ще була. А заєм такий був, непосильний заєм, хоч що, а підписуйся, скільки сказали на 800, а чим платить? От батька визвали, ага, на 600 рублів, а тоді гроші були, на 600 рублів, де взяти? Ага, ти кулацький син, ти проти совєтської власті, чи що? А він вже трошки сидів 5 місяців. І підписався. І приходить. А мати каже, ти підписався. Каже, так на коромці будеш носити молоко. І каже, будеш платити. А я підписуватися не буду. Ага. От визивають її. Вона така не боялася. Визивають її з постсовєта, приїхали. І каже, сопротивлялася. Каже, я підписуватися не буду. У мене 5 дітей, а вони кажуть, то ваше удовольствіє, що 5 дітей. Так каже, що? Ти проти тоді сам совєтської власті? Я, каже, Сталіну напишу, що ти проти совєтської власті. А хто буде захищати країну, каже?
якщо не будемо рожати. Сталін плоти, каже, по тисячі в год, у кого 10 дітей, по тисячі плати. А ти, каже, проти, каже, я Сталіну напишу. І так мати не підписалася, не прийшли і більше нічого не сказали. Отак мати супротивлялася, не підписалася. Оце я вам кажу, те, що знаю. Було супротивлення. А як брали, що ти будеш? А заставляли цю позику підписувати? А як же, заставляли. А облігації були? Підписували облігації? Були. Були облігації. А той, а плати хоч не плати, хоч що. А той, а налоги які були? Держиш, не держиш курей, 100 яєць віддай. 44 кілограми м'яса віддай. 260 літрів молока віддай. А як, якщо корови немає? Ну, корови нема, молоко не, а й курей нема, віддай все одно 100 штук. А корова 260 літрів. А якщо там роблять таке, знаєш, що приймають зай, то і 300. То і 300 носять. Отак було. А те у садках було, де у нас було за огородом там 80 соток. 80 соток було огорода. Там садили, картошка хороша горить. А тут садки були, яблуні, груші були. Ага. А вони на кожне дерево, роде, не роде, а 3 рубля віддай кожен год. Чи роде, чи не роде. А 3 рубля віддай за кожен той. Ну, люди почали рубати. Почали, що ти, грошей то нема, тому ж не платять. Грошей нема. Ага.